Громадський рух «Дорога життя», ініціатором якого виступила Наталія Королевська, відкрив у Слов'янську центр для вимушених переселенців з гарячих точок. Активісти та волонтери упорядкували територію центру спортивно-оздоровчої реабілітації інвалідів. Сьогодні вже приїхали з Шахтерська, з Донецька сюди люди, з понедільника приїдуть з Луганська, з Красного Луча. І зараз 50 койко-місць тут організовано, будемо далі розширятися. І дай Бог, щоб як можна швидше була зупинена війна, і щоб як можна швидше люди могли повернутися до себе додому, повернутися до спокійної, мирної життя. Інвалід-протезник Лариса приїхала з сім'єю з Шахтарська, де зараз тривають бої. Разом з сином кілька днів просиділа у підвалі, поки тривав обстріл. Будинок зруйнувало снарядом. Ну, слава Богу, вижили, з Божою допомогою. Я говорю, 5 днів сиділа, от я на протезі взагалі. Підвал 2×2, і нас 8 чоловік, тому що невозможно було вийти. Волонтерами у цьому центрі є вчорашні переселенці. Вони повернулися у рідне місто і добре знають, що таке залишитися без даху над головою. Зазначимо, нещодавно активісти «Дороги життя» допомогли повернутися у Краматорськ та Слов'янськ понад 100 інвалідам, яких евакуювали кілька місяців тому в санаторії Одещини.